Доброго ранку, шановні колеги. Ми сьогодні говоримо про правила гри, про певні принципи, які будуть визначати народовладдя в країні. Ми говоримо про правила, які будуть визначати підходи до компромісів в майбутній політиці. Ми говоримо про правила, по суті, про інструменти, за допомогою яких громадськість, громадянське суспільство може впливати на політику. Абсолютно очевидно сьогодні, що правила, які ми з вами сьогодні будемо розглядати, їх активно критикують і опозиція, і міжнародні інституції, до яких ми прагнемо стати їхніми членами в тому числі, і, власне, громадськість, яку я маю честь тут представляти. Також ми сьогодні говоримо і розуміємо те, що Україна в останні роки пережила такі серйозні зміни політичного лідерства. І громадськість сьогодні вимагає, напевно, саме правила, які забезпечать демократичний розвиток, а не політичні сили, які зможуть його забезпечити. Ми говоримо про те, що власне правила і їх виконання зможуть забезпечити якийсь європейський прогрес в країні, якщо влада буде їх дотримуватися. Водночас ми розуміємо, що ця проблема не дотримань таких правил, не пропозиція влади, громадськості таких правил, яких ми очікуємо, підштовхує громадськість до активних дій. Саме тому я б хотіла сьогодні анонсувати, що, по суті, за рік до виборів, рівно за рік до виборів 29 жовтня, громадськість ініціювала кампанію, яка має назву «Чесно». Цей досвід з самого початку народився в Румунії, коли громадськість зібралася і виробила власне свої громадські критерії нечесних політиків, які допомогли їм серйозно вплинути на якість політичного процесу в цій країні. Зокрема, якщо говорити про ці критерії, серед них можуть бути, наприклад, звинувачення у корупції, основані на публічних згадках, які піддаються перевірці, нездатність політиків пояснити різницю між офіційно задекларованими статками і доходами. Наприклад, неперсональне голосування в парламенті, як того вимагає Конституція, та інші. Громадськість, яка зібралася і започаткувала цю ініціативу, має намір перевірити нинішніх депутатів, а також наступних кандидатів на відповідність цих критерій. І також вимагати політичних сил не допустити нечесних депутатів, нечесних парламентарів до наступного законодавчого органу. А також має на меті закликати виборців голосувати свідомо і вибирати наступних наших законодавців, які, по суті, не підпадають під ці принципи. По суті, ініціатива «Чесно» – це буде така громадська люстрація. Тобто це буде мобілізація і активізація громадян, аби зробити наш парламент чеснішим, а політику якіснішою. Нарешті, на завершення хочу сказати, що, напевно, сьогодні українське громадянське суспільство здатне активізуватися заради якіснішої політики. Ми так само сподіваємося, що політики сьогодні зможуть досягнути компромісу політичного і здатні також запропонувати українському суспільству якісніші правила наступного творення наступного парламенту. Дякую.